Пенсіонери, які вакцинувалися, отримують безкоштовний смартфон. Такими планами поділився президент Володимир Зеленський на Дія-саміті. У моєї бабусі телефон кнопковий, тож від нового та сенсорного не відмовилася б. Утім, потрібно буде до нього звикнути та навчитися користуватися наново. А що про ініціативу думають самі пенсіонери та коли почнуть видавати безкоштовні телефони, знає наша Юлія Черкаська. Ранок біля сільського магазину збирається черга по продукти. Валентина шукає гаманець. Розплатитися телефоном не може. Тільки для дзвінків, да. Немає ні ігор, немає, немає нічого. Не може купити ліки за єПідтримкою, стежити за онуками у соцмережах та дивитись улюблені серіали. Я вже не в тому возрасті, що смартфоном займатися. Про ініціативу президента не чула. Ми їй розповіли. Після всіх «за» та «проти» все ж каже, по новий телефон піде охоче. Ну, піду, звісно. Чи за цим він у мене вже ламається, я не знаю, як він працює до сих пор. Тільки те й роблю, що батарейки купляю. Більшість селян, яких ми опитали, все ж проти такої ініціативи, хоч і вакциновані. Їх задовольняє і кнопковий телефон. А гроші, кажуть, і так є, куди виділити. Як можна прожити на пенсію 2 тисячі гривень? Як можна прожити? І пропонують смартфон. Ну, це ж здивательство чистої води. Краще, якби перерахували через пенсійний фонд, людям додавали до пенсії. А вони хай куди хочуть, туди витрачають. Пускай лучше не йдуть отуди, на зброю, щоб улучшити життя нашим воїнам. Та й на досвідчених користувачів гаджетів ми теж натрапили. Василю Григоровичу телефон подарували онуки. Каже, плюсів безліч. Я вже навчився. Зараз можна ж платити усе через телефон. Ну, розумієте, а так ходить по чергах. Карточка і платить через смартфон. Інтернетом, звісно. Ну, а чого, пользуватися треба. У місті пенсіонерів зі смартфонами більше. І користуються ними із задоволенням. І розплачуюсь, і Приват-24, і комунальне оплачую, ну все, що можна. Утім, кажуть, у проєкту все ж є свої нюанси. 80% моєго возрасту, ну, може бути, постарше, вони не вміють їм користуватися цим смартфоном. Треба про все, що дають. Ну, вначале би нас навчити, якісь курси провести для таких людей, які не користуються услугами. У магазині техніки кажуть, серед клієнтів люди за 60 – не рідкість. Смартфони обирають, аби ціна була поменше, а екран – побільше. Коштують такі від 1700 гривень. До 5000 вполне реально купить, то есть смартфон, который соответствует, то есть всем основным критериям для 22 года. То есть станет Идея и банковские, да? Приложения? Идея и банковские приложения, все самые популярные соцсети, мессенджеры, то есть для общения с близкими, с родственниками. Які моделі смартфонів видаватимуть українцям, Володимир Зеленський не сказав. Не уточнював, де держава візьме ці мільярди. Адже загалом маємо 8,5 мільйонів вакцинованих пенсіонерів. Якщо помножити цю цифру на вартість найскромнішого гаджета, виходить, що на реалізацію ідеї потрібно майже 14,5 мільярдів гривень. А ще додати сюди витрати на пільговий тариф, який президент теж пообіцяв. У нас, скажімо так, не всі пенсіонери настолько IT или коммуникационно безграмотны и настолько не имеют смартфонов. Тогда часть выданных смартфонов либо куда-то ляжет со всеми приложениями, бездействует, либо перейдет внукам. Не совсем понятно, да, как механизм распределения. Просто раздавать всем или опрашивать, у кого есть, у кого нет. У Мінцифрі кажуть, перший етап проєкту, тобто запис до програми, стартує вже у квітні. А коли почнуть видавати самі смартфони, залежить від часу їхнього виготовлення. Юлія Черкаська, Андрій Маронюк, Євген Шпак. Деталі.